Напередодні Закарпаття сколихнув шокуючий інцидент. У Мукачеві поліція затримала підозрюваного у розбещенні 8-річної дівчинки. Подія сталася 8 липня. Тоді поліцейські отримали повідомлення від мукачівців про те, що на березі річки вони побачили оголеного чоловіка, який купається з маленькою дівчинкою, яка також без купальника. Попри те, що чоловік запевняв перехожих, нібито це його дочка, ситуація насторожила громадян. Громадяни вчасно проявили спостережливість і викликали поліцію на місце події. За викликом прибула слідчо-оперативна група місцевого райуправління поліції, і вони застали на місці події малолітню дитину та 62-річного чоловіка. В ході перевірки правоохоронці встановили, що фігурант почав чіплятися до дитини, коли вона вийшла з свого подвір'я на прогулянку. Тоді він схопив дівчинку за руку і, погрожуючи, потягнув до місцевої водойми, де змусив повністю роздягнутися і разом з ним піти у воду. Вже у водоймі чоловік почав вчиняти різного роду розпусні дії, які повторювалися і на березі річки. Працівники поліції одразу ж забрали дитину у безпечне місце, а зловмисника затримали і одразу помістили до ізолятора тимчасового тримання. Зловмисника затримали на місці події. Порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України наші слідчі повідомили йому про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною 2 статті 156 Кримінального кодексу України. Тобто тут мова йде про вчинення розпусних дій відносно малолітньої особи. І паралельно наші слідчі звернулися до суду з клопотанням, в якому просили обрати для підозрюваного запобіжний захід у вигляді безальтернативного тримання під вартою. Наразі суд вже розглянув наше клопотання і задовільнив його в повному обсязі. Тобто на період судового розслідування підозрюваний утримується у слідчому ізоляторі. Зараз наші колеги готують всі необхідні матеріали для того, щоб скерувати справу до суду, і відповідно до санкції інкримінованої статті зловмиснику загрожує до 8 років позбавлення волі. Ювенальні поліцейські регулярно проводять профілактичні заняття та роз'яснювальні бесіди з дітьми. Коли це період навчання, то ми відвідуємо їх в школах, в садочках. Ми в такій доступній формі намагаємося їм донести, що з незнайомцями ми не спілкуємося, ми не беремо від них ніякі речі. Якщо ми людину не пізнаємо, то не довіряємо, тобто не ведемося на розповіді про те, що там я друг твоєї мами або такого плану. Ми вчимо дітей не сідати до незнайомців в машини, не відчиняти їм двері. Тобто, звичайно, робота проводиться. Жертвою насильника може стати хто завгодно, тому психологи радять батькам розповідати своїм дітям правила безпеки, аби вони знали, як себе уберегти. Існують також дані, що кожна практично п'ята дитина, це уявіть собі, яка статистика, страждає від сексуального насильства. І кожна третя ніколи про це не розкаже нікому. І, на жаль, практично 70% злочинів на цій сфері вони відбуваються через знайомих і близьких людей. Це в родинному колі, це друге коло, це знайомі, друзі, родини. І тому, щоб попередити певні речі, ми маємо розглянути такі три моменти. Це таке, як коло довіри дитини, тобто кому дитина довіряє. У родині важливо розвивати не тільки культуру спілкування, а й культуру дотиків. Дитина з раннього віку має розуміти, де і яким чином до неї можна доторкатися. Тобто в родині має бути така культура правильних і неправильних дотиків. Що ми робимо дуже часто із своїми дітьми і готуємо їх практично до майбутнього насильства. Коли дитина не любить обніматися, а приходять чужі дяді, тьоті, вітають її з чимось і просять, іди дядю обніми. Значить, дитина що вивчає? Що вона має бути мовчки, вона має бути упокорена волі дорослого, а її особиста воля зневажається. Коли є нормальна прив'язаність у дітей до батьків, то вони не будуть йти з довірою до чужих людей. Психологиня розповідає, що дітям варто пояснювати граючись, адже так вони краще сприймають інформацію. Дуже є така хороша практика, коли батьки в своїй хаті домовляються, наприклад, про секретне слово. Використовують деколи насильники такий момент, коли під'їжджають до дитини на вулиці, на машині і кажуть, тебе мама в лікарню попала, поїхали зі мною, я тебе завезу до мами в лікарню, чужа людина. Дитина на таке дуже легко піддається. І тоді дитина має знати, перше, що в неї голову покладуємо батьками, що є
Ну, наприклад, секретне слово домашнє своє або пароль, наш сімейний пароль. І в сім'ї, в родині домовляються про таке незвичне слово, яке є тільки між батьками і дітьми. Батькам варто насторожитися, якщо вони помічають різкі зміни у поведінці дитини. Саме перше, це коли дитина різко помінялася у своїй поведінці. Вона була весела, радісна, відкрита і стала раптом закритою і мовчазною. І, наприклад, якщо її запитують, то вона відповідає так односкладно на будь-які питання. Або, наприклад, вона припинила різко спілкуватися з певним колом своїх або друзів, або якихось людей. Або якщо хтось приходить в дом, і ця дитина різко міняється і збігає цю людину, і уходить, десь ховається. Важливо, щоб дитина могла довірити батькам будь-яку інформацію, не боячись покарання. Часто саме потреба поговорити та відкритися перед дорослими або отримати омріяний подарунок стають причиною трагедії. Тож дитина повинна знати, що батьки завжди готові їй допомогти та стати надійною опорою у житті.